і дійшов, що чомусь то в тім самім часі або оба ви, або, бодай, один з вас не був в Січі. І я не годен був провідати, де саме тоді був. Так само було тоді, коли до Києва від'їхав Січі московський гонець. І до Києва не доїхав. Так само тоді, коли два московські офіцери оглядали запорозько-татарську межу і десь занапастилися. Так само було ще пару разів, і так само було тоді, коли московський посол вертав з Криму. Вас і тоді в Січі не було. Все ви зробили. Ніхто інший, як лиш ви. Ви разом з кількадесятьма такими, що засліплені в нерозлучних, пішли би за вами в вогонь. Калнишевський мовчав хвилю, і козаки мовчали, дивлячись Кошовому далі в очі. Я знаю, хто і в який спосіб загнав вас до Січі. Знаю, що ви не можете і не смієте москаля любити. Розумію, що ви не можете і не смієте москалеві простити, що за око вибивається око, за зуб – зуб. Все я розумію і все виправдую. Але чому через вас маю терпіти я? Чому через вашу війну з москалями має терпіти Запорожжя? Ви цього не знаєте. Але я вам скажу. Судьба Запорожжя, його існування, висить на волоску. Москалі лише глядають притоки, щоби Запорожжя здмухнути з лиця землі. Найменшої дурнички, найбезличнішої вигадки чіпаються, мов п'яні плота, щоби лише виправдати якусь нову напасть, якесь нове зарадження на обмеження наших вольностей. Як ви можете брати на свою совість цей удар, який через вас готов грянути на голови нас всіх? Батьку, промовив Василь дрожачим голосом, або відрубай ту нещасну голову мою, або дай мені волю таким бути, яким був досі, бо я інакше не годен. Сину, рубати не думаю, бо знаю, що тобі годі інакше робити. Але дай мені раду. Скажи, що я маю зробити з тим гонцем, як прийде. Бо я сам не годен випити того пива, яке ви оба наварили. Ти маєш казати, відповів Василь шепотом, а нам лише слухати. І не розбираючи пощо, нащо зробити. А в тій хвилі Петро схопився і плеснув долоні, що і Василь, і Кошовий схопились, здивовані таким вибухом. «Батьку наш!» – крикнув. «І вовк буде ситий, і коза ціла!» «Ну, яким чудом?» – спитав Кошовий. «Ніяким чудом! Справу відложиться на який піврік, а по таким часі все забудеться. Рана, зроблена нами москалям, присхне, як на паршивій собаці. Та як відложити справу? Та ще я ж на півроку, коли вони домагаються, щоби злочинців покарати на горло зараз. Таки ще в присутності гонця. Втім, то й діло. У тій присутності гонця. Чи він мусить бути конче присутній? І чи справді буде присутній? Ти, отамане, будеш мати клопіт лише тоді, коли гонець приїде до Січі. Коли прийде до тебе і передасть тобі письмо, або усно перекаже московське жадання. Але з Полтави крізь ціле Запорожжя до Січі далеко. Дороги непевні, своєвольців багато. Я присяг би, що він до Січі не доїде. А якби й доїхав, то зіб'ється з дороги, коли буде назад вертати. Лише очі прижмури, то він пропаде. Не як камінь в воду, але таки з каменем в воді. Найліпше буде, як той блуд чепиться його, за яки ще до Січі доїде. Тоді ти не дістанеш ніякого письма. Не будеш нічого знати про посла, пропавшого між Кримом і Петербургом. Москалі будуть пару місяців ждати на поворот гонця. Потому будуть тебе питати, чому його не відпускаєш і чому взагалі відповіді не даєш. А ти будеш відповідати, що ніякого гонця не бачив і не знаєш, чого від тебе хочуть. Кілька дальших місяців москалі будуть розпитувати за гонцем, і аж по півроці або й за рік вишлють нового посла. Мабуть, в іншій, новішій справі. До тої пори
може багато змінитися. Одначе, у кожнім разі зі справою, з якою до тебе їде цей посол, будеш мати спокій. Кошовий, отаман самих очей духів, вже привик був до сміливості своїх хлопців, що дуже часто доходило до безличності. Але щоби хтось з його козаків, та ще й з таких молокососів, до нього в такий спосіб промовляв, йому ще не траплялося. А в міру, як Петро викладав йому свій план, а вп'ялені в нього очі Кошового, мов би, росли. Коли Петро скінчив, Кошовий всунув руки за пояс і пару разів пройшовся по кімнаті. Відтак станув перед Петром. «Шибеник же з тебе, шибеник! А ти, як думаєш, другий нерозлучний? Ти розумніший від цього вітрогона?» «Я, батьку, думаю, що іншої ради нема. Яке їхало, таке й здибало». Кошовий знов став проходжатися по кімнаті і знов станув перед ними з руками за поясом. «То ви оба думаєте, що гонець не приїде?» «То безпечно? Ні», – відповіли оба. «Ручимо за все горлом. Дороги такі тепер непевні. А я й не знаю, що він їде. Ніхто мені про це не згадував. І ви сього не знаєте. Я з вами про це цілком не говорив. Розумієте?» «Батьку, ми не діти», – відповів Василь. Тепер Кошовий виймив руки з-за пояса, а вхопив в долоні голову Василя і поцілував його в чоло. Так само поцілував Петра. «Ідіть, Бог з вами». Козаки вийшли. І таки того самого дня з п'ятьма іншими товаришами виїхали, як у Січі говорено, на полювання. За пару днів вернули з небагатою добичею, але московський гонець до Січі не приїхав. І Кошовий мав спокій. Від цієї пори Кошовий уживав нерозлучених усе тоді, коли хотів зробити щось таке, про що москалі, і, очевидно, також прихильники москалів та довгоязики між січовиками, не повинні були знати. Оце було також дуже важною причиною, чому нерозлучних січовики все бачили у купі, як при буденних заняттях, так і при всяких воєнних підприємствах. Вони й самі з власної волі промишляли разом, і старшина вислугувалася ними обома у купі. І тепер вони були разом. Валку поселенців і доданий для їх охорони відділ провадив Василь. Доданий йому до помочі Петро мав також роботу, бо полковник Паланки не всіх зголошених до нього поселенців посадив в одній стороні, але розділив їх на дві часті і утворив дві оселі. Супроти того, що східні сусіди Запорожжя, донські козаки, щораз частіше вдиралися в запорозькі землі, паланочна старшина старалася утворити охоронний кордон, а заселяючи по можливості цілий граничний пояс між ріками Калміусом і Кринкою, а то і ще далі, від Сходові. Коли валка вже надтягла до Паланки, полковник вислав одну половину під проводом Василя на північ від свого хутора, а другу половину повів Петро на полудня. Приїзд двох січових старшин з військом до Паланки паланочна старшина використала на все, щоби ними передати до Січі всегорічний податок. Горожани Запорожжя, що жили поза Січчю і звалися гніздюками або сиднями, платили податок до запорозького скарбу державного не грішми, лише харчами, биками, баранами, безрогими, а в'яленим м'ясом, рибою, зерном, медом. До тої пори, коли січовики приставляють поселенців на визначені їм місця і назад будуть повертати, населення Паланки мало зігнати чи звести цей податок, де кому було вигідніше, до паланочного полковника Чмеля або до Гніздюка, колишнього отамана поповичівського куреня Батюка. А він був від півдня найближчим сусідом полковника. Між ним і тим найближчим його сусідом був, очевидно, як взагалі від одного до одного сусіда запорозького, один день дороги. Не диво, що за який податок звезли, минув тиждень.
Січовики, що до паланки вели поселенців, тепер вертали до січі з биками, баранами, кіньми і мажами, навантаженими всякими харчами. Вертали тою дорогою, яку самі витропали, ведучи поселенців. Попереду їхала стежа з кількох козаків, яких 1000 кроків за нею їхали оба сотники. Далі знов козаки, за ними валка, а на кінці решта козаків. Групи наступали по собі в таких віддалях, щоб в кожній хвилі можна було усно, не дуже напружуючи груди, дати сотникам знати, якщо сталося у валці або якщо помічено в околиці, а також щоб передати валці чи поодиноким її частям приказ старшини. «Річка!» – гукнув козак з передньої стежі. Петро підігнав коня, лишаючи товариша позаду, і під'їхав до річки у хвилі, коли стежа вже була по тім боці. Хотів уже й сам коня гнати в воду, коли почув за собою грімке «Стій!». Озирнувся і побачив, що кінь Василя сам, без їстця, підбігав до річки пити воду. Сам Василь лежав у траві горілиць, а з закладеними під голову руками коло вбитого в землю списа. Це був знак, що нині далі вже не підуть, що Василь вибрав це місце на нічліг. Стежа лише... Ми ще не потомлені, і наші коні добрі, але з нами йде худоба. Віл – то не арабський кінь. Худоба також не така втомлена, щоби не могли ще нині зайти до Діброви. Там і ріще буде, а тут мусимо спотребляти топливо, яке веземо з собою. Готово не стати, заки заповземо до Січі. Та зайти зайдемо, але як будемо так гнати, то мало м'яса приведемо до Січі. Замість м'яса приведемо лише кості й шкіру. Військо не буде навдячне за це. Козак хоче їсти м'ясо, а не обгризати шкіру з костей. Петро знав, що як Василь, виконуючи уряд старшини, скаже слово, то так і мусить бути. Він якраз видав приказ, то ніколи не змінив його. Бачучи, що нині далі не підуть, Петро скочив з коня, роззубелив його та пустив пустопаш. Перші козаки з гусака, що сотників лучив з цілою валкою, побачивши спис, встромлений у землю, і обох сотників, розтягнених у траві, задержалися. Вони зрозуміли, що тут буде нічліг, і дали знати валці, щоби станула. Василь встав, пішов до валки і зарядив, як установити табор, і як мають бути розставлені нічні сторожі. Огнів палити не дозволив, бо сюди заганялися дуже часто татарські чамбули. На такий випадок, коли небезпечно було розпалювати огні, козаки мали на возах вуголь. На сім вуглі могли дуже добре свою їду загріти, а то й спечи або зварити. Зарядивши все те, Василь назад вернув до Петра. Хвилю оба мовчали, вдивляючися в сонце, котрого великий багряний круг вже доторкався краю Овида. «Може би і справді, – перебив Василь мовчанку, – уполювати що? Баранина вже мені опротивіла. Як підемо горі річкою, то за якої півгодини безпечно попадемо на звіра? Тямиш торік, яка багата була здобич. Але тоді ми прийшли від півночі, ішли за водою. Візьмемо 4 козаків і 2 собаки. Гадаю, що...» Петро нараз замовк. Підвів голову, витягнув шию, поклав палець на губах, щоб і Василь мовчав, і став наслухувати. «Чуєш що?» – спитав Василь шепотом, і сам став наслухувати. «Та неначе щось у траві зашелестіло. Може, заєць або птах? Отже, йдемо? Піду до табору по козаків. Кого взяти?»
може, недолю і... Ні, недоля нехай лишиться. Хай лишиться, доки вернемо отаманом табору. Він найрозумніший. Візьми, упрочем, сам піду. Щось там мусило статися, бо гамір нараз затих. Коли Василь задержував похід на нічліг, то його табор все мусив бути уладжений так, якби то був воєнний похід. Розумний, проворний отаман все мусив так робити, бо степи Запорожжя ніколи не знали, що таке мир. Як з татарами не було справжньої війни, то це ще не виключало наскоків татарських чамбулів на власну руку. Не виключений був також напад звичайних ватах розбишацьких, що хижачили на сій запорозько-татарській промежині. Не скрізь були граничні стовпи чи могили. Не з усіх боків межі Запорожжя були списані на ослячій шкірі, закріплені печатями та підписами сумежників. Землі на південнім сході Запорожжя запорожці правили собі, а татари – собі. Бувало, що якийсь татарський чамбул напав на запорозьку валку і пограбив її, або й полонив, кажучи, що та валка вдерлася у татарські володіння. Щоби охоронитися від таких несподіванок, валка отамана Василя станула на нічліг табором таким, який козаки ставили все тоді, коли дожидали ворога. З возів, стіплених ланцями, зроблено чотирикутник. До середини пішла щоцінніша худоба. Всі худоби негодні були помістити в таборі, бо возів було замало, щоби построїти так великий чотирикутник. Решта худоби лишилася поза табором, під опікою сторожевих собак. Гамір, конечний при уладжуванні такого табору, утих. Оця нагла тишина спонукала Василя самому піти подивитися, яка причина. Коли зробив яких 50 кроків, побачив вартового, що нагнувся до трави, вищої, ніж він сам, і наслухував. Василь здивувався, бо кількадесят кроків відси лежав він сам з Петром. Два козаки стояли за річкою. Отже, тут була не потрібна взагалі ніяка сторожа. Хіба помітили щось надзвичайного? Вже хотів спитати вартового, чого він тут стоїть, коли у траві нагло щось заметушилося. Неначе борикалося пару осіб. «Вже його мають», – сказав вартовий до Василя. «Спіймали». «Кого мають? Кого спіймали?» «А чорт його знає. Мабуть, якийсь конокрад. Зараз покажешся». «Не пручайся, бо дістанеш ножем між ребра», – почувся з трави голос недолі. Мур трави розступився, і з неї вийшов недоля. За ним виступили два козаки, що вели молодого татарина. Дорогий одяг і гордий погляд показували, що то був якийсь із знатних та багатих татар. Петро вже також був біля них. Почув метушню в траві, отже схопився і прибіг. Недоля став розповідати Василеві, як до того прийшло, але отаман махнув рукою. «До табору! Ти, Петре, приклич до табору вартових, що стоять за річкою. Нехай також приведуть наші коні». А Василь з козаками, що спіймали татарина, пішов до табору. Петро метнувся до річки і прикликав вартових. Свого і Василевого коня взяв сам за поводи і також пішов до табору. Табор уже був готовий. А Василь приказав козакам станути на своїх місцях, так якби ворог мав таки зараз ударити на них. А він здогадувався, що спійманий татарин є лише розвідником чамбула, що важить на валку. Коли табор уже був готовий прийняти гідно напасника, Василь з Петром вернули до гуртка козаків з татарином. «А тепер розказуй!» – звернувся Василь до недолі. «Я, – розпочав недоля, – я, Криворучка, Артеменко і Годиночка загадали попіграти в кості. Табор ще не був готовий, отже нам тут не було вигідно. Ми вийшли з табору і усадовилися у тім місці, де ви побачили на сторожі Годиночку. Сідаємо і давай метати кістки. Ми сиділи так,
Криворучка і Артеменко сиділи плечима до нестолоченої трави, що, як високий живий тин, тягнеться по обох боках витропаної нами дороги. Між ними і тим зеленим плотом була прогалина, тільки на два крока завширшки. Я сидів у просто них, лицем до трави, за тою прогалиною за ними. Праворуч мене сидів годиночка. Я замітив, що трава за плечима криворучки колишеться, хоч вітру не чув ніякого. І то лише всім однім місці. Деінде трава стояла цілком спокійно. Однак зразу я й не подумав, що тут щось надзвичайне. Гадав, що, може, який птах, сполоханий нами з гнізда. Та все-таки я час до часу кидав туди оком, позирав на ту несамовиту траву, і добре було, що вона чогось-то не давала мені спокою. Раз, коли трава заколиталася сильніше і ближче нас, я став таки пильніше призиратися її. Але так з-під лоб'я, щоби як, яка біда справді не лізла до нас, не зміркувала, що сукотимося. Ага, думаю, хтось підлазить до нас на підслухи і розгортає траву, щоби ліпше бачити і чути. Був, бачте, такий необережний, що на хвилю висунув руку. Так що я її бачив. Добре бачив, бо небо зоряне. Конокрад, думаю. Або іще гірше. Може, один син підсувається під табора, а може й приведе за собою цілу юрбу непрошених гостей. «А може б ти трохи живіше розповідав?» – перебив оповідання Василь, що досі не обзивався ні словом. «Як вернеш до Січі, то в шинку можеш розповідати до самого рана про все, що діялося. А діялося ж, мабуть, не довше, як 2-3 хвилі. Як будеш далі так циркати, то за ки скінчиш, заснемо і не довідаємось, як усе то сталося». «Отже», – тягнув далі Недоля, – «коли я вже побачив, який то вітер колише траву, кажу до годиночки шепотом: перекажи Артеменкові і Криворучці, щоби не озиралися, бо в траві за ними якась біда на підслухах. Я піду до табору буцімто по скипки, щоби тут розпалити огонь, бо хоч небо зоряне, то на кістках очей таки і не видко. Замість піти до табору, пірну у траву, щоби того злодія зайти ззаду. Як я відійду, то Криворучка нехай іде буцімто по коні сотників, що пасуться край річки. Нехай також влізе в траву і заверне в сей бік. По хвилині нехай і Артеменко влізе в траву, таки тут, в сім місці. Ти лишися тут, на сторожі. Коли товариші вже знали, в чим діло, я закляв, що темно та що треба покласти огонь. Іду по скипки, кажу. А ти, Стефане, йди на річку та заведи коні сотників до табору. Не гайся. Зараз буде огонь, граємо далі. Я встав, підійшов до табору та розповів про таємничу руку, що розгортає траву. Криворучка обійшов звідуна, від там, а я від. Ти сам бачив, як ми його витащили з трави у тім місці, де він лежав на підслухах. Ось і все, що я мав сказати. Бачу, що від мого оповідання ще ніхто не заснув. Василь погадав хвилю і звернувся до годиночки. Зв'яжи його, візьми одного козака і заведіть його над річку, на то місце, де я лежав з сотником Луценком. Пильнуйте добре, щоби не втік, як ми оба прийдемо. Татарина зв'язали і повели, куди велів отаман. А відси до найближчих татарських аулів далеко, промовив Василь, коли татарина вже не було коло них. Пішки він сюди не прийшов. Десь недалеко від того місця, де його спіймали, мусить бути його кінь.
Іди, недоле, за його тропою і приведи коня. Або ні, ідіть всі три – Недоля, Криворучка і Артименко. Як нема коня, то десь трохи далі буде табор цілого чамбула татарського. Тропа спійманого заведе вас до нього. Підберіться під табор, підгляньте, що зможете. А може, що й підслухаєте. Криворучка знає татарську мову. Василь і Петро вернули на давнє місце. Зв'язаний татарин лежав горілиць, вдивляючися у зоряне небо. А Василь сів проти него. «А чо ти аж сюди загнався?» – спитав його. «За чим прийшов? Глядати торішнього снігу?» Татарин далі вдивлявся в небо і не озивався. «А чо ти підглядав наш табор? Ти сам? Чи вас більше тут?» «Нас більше», – відповів татарин, вдивляючися далі в небо. «Але мої земляки далеко відси. Нам утікли коні. Я сам один пішов у степ глядати їх. Ішов цілий день, вже хотів лягати в траву спати, бо сильно знемігся, як почув гамір. Втім, чи ж нічого дивного, що я хотів знати, з ким в степу можна зійтися. То могли бути розбишаки. Ти не інакше зробив би. Ось чому я підкрадався нишком до вас. А чого ж ти вертав назад, так само нишком, як прийшов?» – спитав його Василь. «Як побачу, що ми не розбишаки, міг безпечно прийти до нас. Чи ти не подумав, що твої коні, як вони тобі справді втікли, можуть бути в нас?» Татарин зміркував, що козак зачинає припирати його до муру. Подумав, що ліпше не відповідати, щоб не замотатися в суперечності. «Яке тобі діло до того, чого й куди я йшов? Я не займав вас. Яким правом ти казав зв'язати мене і держиш під сторожею, як конокрада? Пусти мене!» Татарин підвівся і сів. «Розпутай мені зараз! Може, знайду дорогу назад до моїх?» «А ти і так хотів лягати спати, і лише ми перешкодили», – замітив Василь. «Не втратиш нічого, як переспиш ніч з нами. Тут безпечніше, ніж на самоті в степу. Як завтра покажеться, що ти не конокрад, ані шпигун чамбула, що наважився забрати нашу валку, пущу тебе. А як покажеться противне, то повиснеш на першим дереві, на яке попадемо по дорозі. А тепер сиди тихо, бо як зачнеш говорити непитаний, то закниблюю писок». «Кажу, розв'яжи, пусти мене!» – крикнув татарин. «Як не хочеш стягнути на себе і на цілу твою валку великої біди!» «Затулити писок!» – крикнув Василь. Годиночка стягнув з татарина пояс і закутав ним голову так, що лише очі світилися. «Я ж тобі казав, не говори! Тепер скажу тобі ще одно. Перекажи твому отаманові, що на звідуна вибрав дуже неопитного. Як ти мені грозиш бідою, то ти не один тут. Тут є цілий чамбул. Добрий звідун. Ані спіймати не дасть себе, ані погрозами не вляпує тайн тих, що його вислали». За плечима Василя розступилася трава. Вийшов Криворучка, ведучи за поводи пару окульбачених коней. За ним виступили з трави Недоля і Артименко. Між ними старший татарин із зв'язаними на спині руками. Ось у молодого татарина заіскрилися скаженою люттю. А Василь казав тепер здоймити з нього кнебель. «Оцей татарин, – промовив Недоля, – сидів у траві, в яких 2000 кроків відси. Коло нього були оба коні. Бачиш, що не з дітваками маєш діло, такими як ти, – промовив Василь до молодого татарина. Не казав я тобі зараз, що ти не сам тут. Ось, вже й маємо доказ. А вже й твій товариш тут. Ти розщебався за кіньми цілий день і не знайшов. А мої хлопці ще не розглянулися по степу і вже знайшли. Так само знайдемо цілий ваш табір. Знайдемо, ідучи твоєю тропою. Така трава не скоро підійметься. Ось ліпше зробиш, коли замість перечити. А все що? Всі зглянулися і стали наслухувати. В степу гукнув вистріл з рушниці. То не татарська рушниця. Татари, як вони є тут, то праворуч, замітив Василь.
Вистріл гукнув по лівім боці нашого шляху. «Може, татари обійшли нас?» – сказав Недоля. «Ні», – відповів Василь. «Татари, підбираючись до нас, не стріляли би. То хтось такий, що ще не знає, що ми тут». Що це справді не був татарський вистріл, бодай не з того чамбула, до котрого належали обобранці, свідчило їх поведення. Зразу вони гадали, що то, може, котрий козак у таборі стрілив. Але коли побачили, що вистріл і для запорожців є загадкою, і в їх очах можна було вичитати зачудування. «А хіба то хто з наших, з божеволів, та тепер вибрався на полювання?» – сказав Недоля. «Хто з наших?» – відповів Василь, насупивши брови. «В моїй сотні був би такий дурень. Стріляв би тепер, коли знає, що до нас підбираються татари? Такого між моїми козаками нема. А як справді є, то це був його послідній похід. Верне до Січі, скований, і там при позорнім стовпі здохне під буками». В цій хвилі з табору надбіг козак. «Чи чули, отамане, вистріл?» – спитав. «Чув. Може, хто з наших? Як ніхто з вас, що тут стоїте, то стрілив хтось чужий. А у таборі всі знялися на ноги, стоять готові до оборони. Обох бранців взяти до табору», – приказав Василь. «Ми також йдемо туди. Ти, Петре, візьми Недолю і ще одного козака. Розвідайте, хто це такий, той стрілець». Петро і два козаки щезли в траві. Василь з прочими пішов до табору. У вижиданню минула добра година, а заки вартові дали знати, що сотник Луценко вертає. Всі були цікаві, що приносить. Небезпеки, очевидно, не було ніякої. Навпаки, вертав, мабуть, з якоюсь дуже доброю новиною, бо його постійне веселе лице тепер було не веселе, а просто п'яне з утіхи. Затирав губи. Для того всі трохи здивувалися, коли він промовив. «Поки що небезпеки нема. Все-таки треба нам бути готовими. Ще не знаємо, чи в нашому сусідстві є татарський чамбул, чи, може, ті два справді не мають тут ніяких товаришів. Але як з цього боку не прийдуть вороги, то готові прийти інші гості. А може прийдуть одні й другі. Тепер ті, другі, ще нічого не знають про нас. Полягали спати. Нехай розповість вам Недоля. Ходи, Василю. Я з добрими вістями». Петро відтягнув Василя на бік, бо мав щось таке, що лише йому одному хотів виявити. «Ти чогось дуже врадуваний», промовив Василь. «На кого ти там попав? На ворога чи приятеля?» «Та я справді врадований, та не дуже, і тішуся, і досада бере. Бо нема того найбільшого лобура. Влізли нам в руки. Чуєш? Самі влізли. Та хто такий? Хто є і кого нема? Ну, нема лише того одного, усього, головного. Нема Філимонова. Але інші є, мабуть, всі до одного. Ті, що вимордували Березівку». Василь затрусився цілий, немов у ліхорадці. Аж заклацав зубами, так ним телепало. Чути було на кілька кроків. «Ті москалі, – оповідав Петро, – в поході ід півдневі, в околицю ріки Берди. Кажуть, для охорони Запорожжя перед татарами, що знов непокоїть наші південно-східні окраїни. А ми всі чи про це нічого не чули. Бо то неправда. То московська вигадка, щоби виправдати висилку московського війська на Запорожжя. Це військо не проти татар. З ними є козаки-гетьманці. Я балакав з ними. Вони проводять москалів. З того, що один з тих гетьманців говорив мені, виходить таке, що москалі десь на Берді загадали збудувати город і там усадовити свій гарнізон. Це, очевидно, проти нас. Московщина поволі окружила Запорожжя ланцем своїх військ. «Ще й сербів і волохів заведуть там»,
Кажеш, з ними йдуть козаки-гетьманці? 10. Москалі не знають запорозьких шляхів, отже, всилували 10 полтавців. Ті ведуть московську саранчу. Ведуть їх по неволі. Спершу було їх 12, однак по дорозі 2 втікли, почим чекували до Січі сповістити старшину про нову московську напасть. В Січі тепер нема таких, щоб їх безпечно було вислати слідом за москалями. Калниш, мабуть, буде дожидати нас, щоби нам дати нову роботу. А між тим робота вже буде зроблена. Знає Філимонова з виду, обушок з Березівки. Він під час різні був у Березівці між тими, що стояли на Майдані, коли Філимонов сипнув до них картачами. Він тоді припав до землі і так пролежав між трупами, поки москалі не відійшли. Потім разом з нами продерся на Запорожжя. Я нарушно взяв його з собою. Він пішов між москалів і добре призирився всім офіцерам. Але Филимонова між ними не бачив. Обнюхався з нечистими, він береже його. Ми вже тільки москалів спрятали, а сего головного не годні доконати. А влізе й він в наші руки. Він цілком певно на Запорожжі. Мусимо виклопотати від Кошового довшу відпустку. Попросту скажімо йому всю правду. Нехай звільнить нас від всякої служби, поки не знайдемо нашої згуби. Гадка не зла. Але тепер треба погадати, як взятися до цих, що вже під нашим боком. Отже, я вже дещо зробив. Лише не знаю, чи все, що я зарядив, не перехрещує твоїх планів. Але тебе не було коло мене, я не міг з тобою порозумітися. А все, що я загадав був, треба було зробити зараз. А що ж ти зарядив? – спитав Василь, неспокійний, чи Петро не стрілив якої дурниці. – А я собі так міркував. – Всі наші хлопці певні, а рахунок зробимо при їх помочі. І ніхто в світі про це не довідається. По москалях і пес не гавкне. Однак між полтавськими козаками, що ведуть москалів, є деякі доносчики, і є також московські прихвостні. Одні виляпали б все, що станеться, а другі, може, станули би в обороні москалів проти нас. Отже, для мене було найважнішою річчю в якийсь спосіб відділити гетьманців від москалів і відвести їх десь на бік, так, щоб вони не бачили і не чули сего, що станеться. Твоя гадка була добра, і ти зробив все? Все робиться. Я розбалакався з ними і в розмові довідався, що минули вже 2 неділі, як вони полощуть горло чистою водою. Отже, сказав їм, що наш табор недалеко, що ми на мід не бідні, і як наш отаман, себто ти, піде спати, буде можна вицідити 1 бочку. Остаточно я з ними умовився, що як москалі полягають спати, то гетьманці, що розложились не разом з москалями, лише 100 кроків на боці, прийдуть до нас. Всі, як їх є, 10. Наш табор треба би зараз перенести далі, за річку. Бо я гетьманцям сказав, що стоїмо за рікою. Як прийдуть до нас, переп'ємо їх на смерть. Лишимо в траві і самі рушимо на москалів. Оце не знаю, чи добре зробив я, чи, може, ти хотів би інакше повести справу. Все добре. Все добре зорудував. Найліпше, що стягнув до нас гетьманців. Досі все добре. Не знаю, чи й самому була би прийшла така думка. От тільки далі мій план не такий, як твій. Не ми ударимо на москалів. Поб'ю їх чужими руками. Ти іди до табору і переведи його на той бік річки. Нікому не говори про все, що загадуємо. Як мало буде 1 бочка меду, нехай дадуть 2.
До табору не піде 10 наших, то ті найпевніші. З ними лишишся тут, по 7 боці річки. То, може, буде потрібна поміч татарам. Татарам? Крикнув Петро. Татарам? Додав, широко розплющивши очі. Вже розумію твій план. То чортівський план. Татарськими руками? Вернули до табору. Василь проголосив, що через сусідство татар і москалів табор перейде річку і буде під проводом недолі так довго, доки він сам не верне. Вибрав 10 козаків і казав їм іти за Луценком. А відтак казав привести перед себе обох полонених татар разом з їх кіньми і зброєю. Коли їх приведено, приступив до них і поростинав ремінці, котрими були пов'язані. «Ось ваша зброя. Беріть її. І ваші коні віддаю вам. А ви вільні. Можете йти куди хочете». Татари, здивовані, лише позирали один на одного. Гадали, що козак затіває якийсь прикрий для них жарт. «Як тобі не квапно, – звернувся Василь до молодшого, насамперед полоненого, що, судячи по одягу, був якийсь значніший між своїми, – то лишися на часок, а будь моїм гостем, а я й так до тебе маю бажання». Вираз лиця обох полонених був дуже глупий. Вони не розуміли, що все те значить. Не хотіли вірити, що козак пускає їх на волю, ще й каже «будь моїм гостем». «Ну, чого ж вилупили оба очі, мов барани? Не розумієте мене? Он де ваша зброя і ваші коні. Беріть одно і друге. І як не хочете бути моїми гістьми, махайте до своїх. Ми справді вільні? Не жартуєш?» «Не жартую. А не скажеш нам, що це значить?» «А це значить, що ти підглядав наш табор, щоби відтак спровадити на нас ваших, що тут десь недалеко дожидають тебе. Ми вас зловили. Якби ваші, не можучи вас діждатися, рушили проти нас без вас, ми достатньо приготовилися, щоб їх гідно прийняти. Тепер я вас пускаю. Ви питаєте, що це значить? Це не козача примха, ані також підступ проти вас. Пускаю вас, бо сам іду до вашого табору в гості. Хочеш, то проведи мене. Не схочеш, то сам знайду дорогу. Оце тобі відповідь. А тепер кажи, заведеш мене до своїх, чи сам маю дороги шукати?» Татарин думав. «Ну, може би той гарбуз на твоїм карку трохи скорше думав? Бо лишу тебе тут і поїду сам. Мені горить земля під ногами». «Та я завів би тебе, але чи це не підступ який? Чи ти не хочеш привести козаків на неприготований прийняти таких гостей наш табор?» «Ну, то нехай твій товариш чи твій чура гонить наперед, про мене перестереже ваш табор. Ми оба, себто я і ти, поїдемо за ним. А мені не станеться нічого? Ти дужчий, ніж я». «Ну, не хотів би я обідати тебе, бо гадаю, що як прийду до ваших, то станемо приятелями. Однак мушу тобі на твоє питання відповісти так, як на все заслугуєш. Чи ти, дурню, гадаєш, що якби я хотів тобі зробити що, то увільнив би тебе з ремінців і віддав би зброю і коня?» «Проведу тебе», – заявив татарин і скочив на коня. Василь казав окульбачити і привезти свого коня. Поговорив з Петром, сів на коня і пустився за обома татарами. Вони в'їхали в річку, котрої річище поглублювалось і поширювалося в яр. У тім ярі був табор ватаги Селіма. Коли вже які 3 версти були за ними, а в кущах обізвався сич. Оба татари зупинили коні. «Чи це, може, який знак?» – спитав Василь, бачучи це. Він також станув. «Це, мабуть, наш звідун», – відповів молодший татарин. «Ми у вас забарилися. Міркую, що наші вислали звідуна, щоби провідав, що з нами сталося. Чому так довго не вертаємо? Побачив нас. Може, через темноту не пізнав, хто ми. Могло збалемутити його також все, що побачив аж 3 верхових». Сич знову обізвався. «Поклич його.
Старший татарин став відповідати. Молодший ще, мабуть, не мав управи. З кущів справді висунувся татарин, здивований, питав очима, що це значить. «Негайно йому часу на балачку», – промовив Василь до молодого татарина. «Нехай він вертає боржі до табору. Або ні, добре було би, щоб за ким ще зійдемося з вашими. Вони вже знали про все, що з вами було та що ми до них їдемо. Тоді не треба буде нам самим все розповідати з кінця. Лише доразу приступимо до справи. Їдь ти наперед», – звернувся Василь до старшого татарина, котрого мав за чуру знатного молодця. «А розкажи твому отаманові про все те, що сталося, що чув і бачив у нас, та що їду до нього в гості як посол від запорозького війська. Не забудь сказати, що я посол». «Так справді буде добре», – додав молодший татарин. «Гони!» – старший почвалав вперед. А Василь з обома товаришами їхали поволіше. «Мене вислано горі річкою», – розповідав звідун. «Другий пішов за твоєю тропою. Бог знає, куди залізе, як не знайде тебе, в чиї руки попаде. А то мій брат. Залізе в наш табор і попаде в руки моїх козаків. Там буде безпечний. Нічого лихого не вдіють йому», – Василь потішав татарина. Молодий став звідунові розповідати про свою пригоду. Василь їхав мовчки, пакаючи люльку. Коли молодий скінчив оповідати, звернувся до Василя. «З того, що ти увільнив нас, що не боїшся їхати до нас, та взагалі з усього твого поведення виходить, що ти справді їдеш до нас з якимсь важним ділом. Чи не можна знати, яке це діло? Може, таки зараз скажу тобі, чи буде що з того?» «Ха, я ще не знаю, хто ти. Про такі діла не з кожним говориться. Що може знати наш отаман, то і мені все вільно знати. Спитай мого товариша, хто я?» «Він син нашого отамана», – сказав звідун, не ждучи питання. «Знає всі тайни свого батька. Що йому скажеш, то і він все буде знати. Як не хочеш, щоб я чув, то поїду наперед». Звідун почвалав вперед. «Хочеш, то говори. А ні, то почую, коли будеш говорити з батьком. Отже, я не помилився. Я здогадувався, що ти між твоїми якась значніша особа. Це...» «Разом з нами». «Як це розуміти? Ти глузуєш?» «Не глузую. І гадаю, що говорю ясно. Ще лиш не сказав я, яке буде то відшкодування. Ви гадали наскочити на нас, загарбати наше добро і нас самих взяти в полон. Все вже не станеться, бо ти незручно взявся за діло. Через те ви маєте велику втрату. Але ми добрі люди. Ми лиш, аби жити і другому надати вмерти з голоду. Надобавок, тепер такі часи, що запорожцям треба жити в дружбі з татарами. Щоб вам не було кривди, і щоб подружитися з вами, хочу справити вас туди, де знайдете більшого добра, ніж все, яке ми ведемо з собою. Ми лише ведемо худобу і веземо харчі. Гроша, золота, срібла не маємо ніякого. А там ще й гроші попадуть у ваші руки». «А далеко це?» «Не далі, як до нашого табору». «То чому ж ви самі не йдете брати це добро? Лише відступаєте нам?» «Ну, запорожці лицарі. Не степові розбійники. Нехай не гнів тобі буде». «Не розбійники, а лиш лицарі», – відповів татарин з глумливою усмішкою. «А як Джаур виріже татарський аул і забере татарську худобу, то все лицарство? Як татарин заб'є Джаура і візьме його коня, то все розбій. Ліпше скажи, що не сила ваша, і тому кличете нас. Твоя ватага більше, ніж наша. Як ви не годні одоліти, то й ми не здужаємо. Хіба зробимо спілку?
Не знаю, кілько вас є, але хоч би половина того, що в мене, подужаєте. Ніякої спілки не хочу. Чому саме так? Це наша тайна. Всю добичу передам вам під умовою, що ціла справа лишиться у тайні між нами і вами. Мені здається, промовив татарин по довшій мовчанці, що я здогадуюся, де то добро, яке ти нам відступаєш. То кажи, коли такий здогадливий. Як вгадаєш, то розкажу решту. Ти казав, що не далі, як до твого табору. То хіба лиш там, де гукнув вистріл, тоді, коли нас спіймали? Там є якісь ваші вороги. Але хто би це міг бути? Чи же не татари, коли ти хочеш віддати їх в татарські руки? А може би ти плюнув на своїх татар, вихрестився і пристав до запорожців? Буде мене моєї сотні. Чому? Бо ти не дурний хлопець. Хтось від нас їде нам назустріч. І я чую. Мабуть, твій чура вже був у вашім таборі і сповістив твого батька, що до нього їдуть гості. Це справді батько? Перед ними зупинив коня статний татарин. За ним задержався чура молодого. Сину, ти здоров? Спитав татарин, позираючи скоса та не дуже ввічливо на Василя. Здоров. Правда, що діла не зорудував і життя висіло на волоску, але хто знає, чи нам все не вийде на здоров'я? До тебе їде посол запорожців. Вже знаю. Хто ти? Спитав, звертаючи голову до Василя. Моє діло таке, гадаю, що воно буде і твоє, що ліпше буде, як я не спитаю тебе, хто ти, і ти не будеш знати, хто я. Ти татарин, я запорожець. Для спільного діла нашого все вистане нам обом. Поки що більше не потребуємо знати ні я, ні ти. Докладне знайомство могло би колись пошкодити як тобі, так і мені. Хочу поговорити з тобою. Твій син може при тім бути, бо і так вже дещо знає. Ми таки обловимось, додав син, з поміччю запорожців. Вони відступають нам усю добичу. Ха, певно, якийсь дуже твердий горіх, замітив батько. Затвердий на зуби запорожців? Отже він хоче, щоб ми поломили собі зуби. Я зубів шкодую. Оріх роздавиш рукою. Зерно дуже велике і масне. Не пожалкуєш. Коли так, то їдь за мною. Мій табор недалеко, поговоримо. Шкода тратити час на їзду туди і назад, відповів Василь, зіскакуючи з коня. Коли ми вже зійшлися, поговорім зараз. Як доб'ємо торгу, то й так мушу раніше вас бути на місці. Татари також позіскакували з коней. Чурі татарський отаман казав вертати до табору і передати його приказ ладитися до походу. Він сам і син сіли на траві біля Василя. Розмова була недовга. Що торг добили, свідчили прощальні слова Василя, коли сідав на коня. «Не гайтеся! Син проведе тебе на місце, де стояв наш табір. Якби між тим сталося щось таке, через що треба би змінити план, то по дорозі до нас попадете на моїх вартових. Вишлю їх вам назустріч». Василь вернув до тої десятки козаків, котру полишив був під проводом Петра. Між ними були оба ті, з котрим Петро підглядав московський табор – Криворучко і Недоля. Тепер Василь казав іти Петрові до козачого табору і взяти провід в свої руки. Не можна було предвидіти, що станеться. Отже, в таборі потрібний був провідник, що знав весь план і мав голову на карку. Недолі Василь казав лишитися на місці, щоби, як прийдуть татари, а він сам з якої-будь причини не прийде, завів їх на визначене для них місце. Сам, з прочими дев'ятьма, підійшов під московський табор і станув на місці, де мало бути леговище гетьманців. Вони, спокушені обіцяним медом, вже давно відійшли, що до одного до табору запорожців. Трьох запорожців Василь зараз відрядив, щоби обійшли навкруги московське леговище та придивилися, як москалі розклалися і де стоять їх вартові. Скоро лиш розвідники прийшли з обзорин, Василь вернув до Недолі.
За малу хвилину з трави стали висуватися татари. «А це нащо?» – спитав Василь, бачачи, що кожний татарин мав в'язанку сухого четеня, встромлену в спис. «Сим в московськім таборі зробимо з ночі ясний день. Засвітимо, щоби наші луки і рушниці добре бачили свою ціль. Мусимо вважати, щоби не змарнувалась ні одна стріла і ні одна куля. Інакше ми гірко відпокутували би наш напад. Сили нерівні. Їх більше, ніж втроє тільки. Нас лише 60, а москалів 200. Бодай половина москалів мусить впасти, заки друга половина протре очі і зміркує, що діється. А заки решта вхопить зброю і стане боронитися, мусить з тої другої половини впасти знов половина. Аж тоді, коли та решта стане до бою, будуть по обох сторонах рівні сили. Ви відразу будете мати перевагу, бо москалі сплять розділені і не разом скочать у бій. Більша половина спить покотом у траві. Офіцери з третиною мужви розмістилися в возах, прикритих полотном. Аж по довшім часі годні будуть вилізти. Та ще якийсь час будуть питати, що таке сталося. До тої пори ви вже справитеся з тими, що сплять під чистим небом. Справитися, заки вони подумають про оборону, бо будуть заспані і стривожені. Ось там, на боці, я буду стояти з 10 козаками. Як треба буде, то прийду на вируч. А насамперед треба би спрятати вартових, промовив татарський отаман. Дам тобі 2 моїх козаків, що знають, де вартові стоять. Покажуть вам. Василь вернув до своїх і післав татарам 2 розвідників. Вони попідводили татар аж до місць, з котрих можна було добачити вартових. Татари з ножами в зубах повзли на черевах далі. По хвилі з кількох сторін зарохкали жаби. Це були для цілого Чамбулу знаки, що московського табору вже не пильнують ніякі вартові. Козаки підвели тоді татарський Чамбул під самий табор і самі відійшли до своїх, там, де було леговище гетьманців, і де дожидав їх Василь. Підсунувшись під табор, татари позапалювали в'язанки четеня, які мали на списах. Коли четеня вже горіло, кожний татарин замахнув своїм огняним снопом і вкинув до середини табору між вози і сплячих на землі москалів. В таборі стало так ясно, як в білий день. Татари бачили там найменшу дрібничку. Між тим татар, що стояли в тіні, з табору годі було добачити. Розбуджені світлом москалі посхоплювалися на ноги. Не один горіючий сніп упав таки на сплячого москаля й добре попік його. Декотрий з болю і жаху заревів, неначе підрізаний бик, і тим ревом ще більше наполохав других. Коли москалі посхоплювалися на ноги, загриміла сальва з мушкетів. За нею посипалися стріли з луків. Рушниці, котрі вже ніколи було вдруге наряджати, татари покидали на землю і лише з луками та ножами в руках метнулися між москалів, що безладно і безрадно бігали сюди й туди. Вже розвиднювалося, коли Василь з 10 козаками перебрів річку, простуючи до свого табору. Зараз за річкою зустрівся з Петром. Коли стріли затихли, Петро трохи зі шкіри не вискочив був, цікавий, як все те скінчилося. Не міг сидіти на місці, отже пустився до річки і там вижидав вісті. «Кінець?» – спитав, коли зійшовся з Василем. «Кінець. Пішло надсподівано добре. У таким ділі на ватагу сего татарина можна покладатися. Поклявсь мені ясиру не брати і ні одного не випустити. Так і зробив. Не спасся, мабуть, ні один москаль. Ранених татари подобивали. Коли вже сіріло, оглянули степ кругом побоєвища. Не побоєвища, а різні. Там таки не билися, лише різали. У кількох місцях трава видоптана в степ. Татари, очевидно, здогадалися, що деякі москалі спаслися бігством.
Ти дуже добре зробив, що не пустив наших до цієї поганої роботи. Бо все ж таки то погана, не лицарська річ. То не був чесний лицарський бій. Лише чиста різня. Козача шабля не повинна плямитися у той спосіб пролитою. Очі Василя блиснули. Різня. Це справді була різня, не бій. Кров за кров. Але ми – військо. Ми – лицарі, не кати. Тим-то і я, і мої товариші лишили шаблі в піхвах. Але з ними я і чесного бою був би не розпочинав. Вони не варті були того, щоб чесний лицар мірявся з ними як рівний з рівним. Вони прості злочинці, що заслужили собі на смерть з руки ката. І я передав їх у руки катів. Березівчани погибли з їх катівських рук. І в такий самий спосіб вони погибли з рук татарських катів. Катюзі по заслузі. Кобище Філемонова! Кобище Філемонова! А від умерщину взяли татари? Вдоволені? Всю, бо я так з ними умовився був. Лише для гетьманців я з тої добичі виторгував дві мажі з харчами і по дві пари волів до кожної мажі. Що вони роблять? Я потерпав, що скоро почують стрілянину, то прибіжать рятувати відданих під їх опіку москалів. Тоді не один був би пішов з москалями землю гризти. А як ти їх здержав? Хотіли йти, аж тоді, коли зачалася стрілянина, вони вже були підхмелені. Ну, зразу, як і всі наші, здивувались, бо не знали, що це значить. Вони від наших чули про те, що ми полонили були якихось двох татар. Через те й стали брати під розвагу можливість татарського нападу на москалів. Гетьманці вагувалися, не знали, що робити. Не дуже то мали йти охоту рятувати сих, як казали, писявірів. І меду жаль їм було. Ну, в цій боротьбі між обов'язком і спрагою по стороні обов'язку станув страх перед карою. Вони знали, що як вернуть домів у свою Полтавщину, то москаль навчить їх, що це значить самовільно кидати табор. Ну, тим більшої кари боялися, якби цей наскок татар чи іншої якої біди зле скінчився для москалів. Врадили вертати. Зле, подумав я, треба їх за всяку ціну придержати. Ну, я насамперед похвалив їх за все, що не забувають за свій обов'язок, за свою лицарську честь. Але цього ще не виходить, кажу їм, щоб ви, за які підете спасати москалів, не розпрощалися з нами гідно. Випаємо по прощальному кухлеві. Ну, по сім прощальним кухлеві. А вже дуже незручно держалися на ногах. Випили ще по кухлеві для скріплення завзяття. А потім пили на погибель татарам. Нарешті, але тільки деякі твердолоби, бо більшість вже повалилася була в траву, пили на погибель москалям. Досить, що мід був дужчий, ніж почуття обов'язку і страх перед карою. Лишилися всі і ще дотепер сплять мертвецьким сном. Нехай далі сплять. Але що ж по тому зробити з ними, як рушимо в дальшу дорогу? Що порадити їм? Сяк чи так, треба цілу ту пригоду держати в якнайбільшій тайні. А вони, як протверезяться, вернуть до москалів і знайдуть таборище застелене трупами. Здогадаються, що ми нарочно відтягли їх від москалів. Ну, наші люди всі задержать язик за зубами, але ті... Їх не можна ані домів пустити, ані до січі вести. До того ж, дома ж де їх кара. Я так само думаю. Ні до січі, ні домів. Та що зробити з ними? Ще пора про все подумати. Ну, насамперед, за Київ взагалі рушимо в дальшу дорогу. Треба нам самим продріматися. Це вже друга неспана ніч. Розставимо сторожі і лягаємо спати. Так до півдня. Полягали. Та сон їх не брався. В їх головах було, як в комашнику. Найбільше мучило їх питання про все, як гетьманців затримати на Запорожжі. Не схочуть. Бо вони дома полишили родини. «Ти спиш?» – спитав Василь Петра. «Та поки не вигадую способу на тих гетьманців, не засну. Я вже вигадав. Спосіб цілком простий. Як вони не дурні, то самі повинні догадатись,
що їм нічого вертатися. Треба їх ще більше наполохати. Скажу їм, що москалі, не знаючи, що вони відійшли, не поставили вартових з цього боку свого табору, де було леговище гетьманців. Вони були певні, що сторожать самі козаки. Татарські звідуни підглянулися. Крізь ту прогалину татари й прокралися в саму середину табору і перебили москалів. Гетьманцям скажу також, що спаслися 2 чи 3 москалі. Тоді пігнали сповістити про розгром своє начальство та пожалуватися, що то гетьманці зрадили їх, були в змові з татарами. Гадаю, що як таке вчують, то їм і гадки не буде вертати домів. А що йти їм до Січі також не буде безпечно, то вони, як зобов'яжемося провести сюди їх родини, дуже радо поселяться аж під Донською межею. Коли гетьманці проснулися, запорожці розповіли їм, що сталося, що москалі вигибли так, якби до одного. Гетьманці зразу гадали, що запорожці пуджають їх. Але коли оглянули побоївище і побачили трупи, повірили. Стояли і безрадно ззиралися на себе. «Нам вже хіба домів не вертати?» – промовив один. «О, тобі легко так говорити», – сказав другий. «Ти парубок. Куди хочеш, туди й повієшся. Але в мене хазяйство, худоба. В мене жінка й діти. Що мені діяти?» «І в мене жінка й діти», – доповів третій. «Але в гетьманщину таки не верно. Січ мати прийме мене». «А, все ще видимо по воді писано», – вмішався Петро в розмову. «А хоч би й прийняли. Не знаю, чи в Січі буде безпечно. Московська рука довга, вона й до Січі сягає. Як той москаль, що спасся, занесе вість про розгром, а якщо скаже, що то ви повели татар на них, то москалі вишлють до кошового посла з жаданням, щоб видав вас. Вас може спасти лише яка далека закутена Запорожжя, якнайдальше від гетьманщини і якнайдальше від Січі, так, щоб і в Січі не знали, хто ви і де ви поселилися». Гетьманці зміркували, що для них нема іншої ради. Коли січовики поклялися, що проведуть сюди їх рідню, не надумувалися довше. Дістали 2 мажі з харчами, недолю криворучку за провідників і пустилися туди, звідки валка січовиків вертала. А відколи татари покинули Чорноморські степи між Богом і Доном і зійшли вниз та поселилися в Криму, відтоді східні окраїни Запорожжя стали безпечнішими, ніж само Подніпров'я. Примітка. Бог – давня назва ріки Буг. Сторони, де нині Бахмут, простір по обох боках річки Міус аж по Донець, лежали осторонь головних шляхів, якими великі татарські ватаги або й ціла орда вдирались в християнські краї. Коли загостив туди непрошений гість з Криму, то хіба якась мала ватага, що на власну руку полювала на людей та на їх худобу? Також тоді, коли українство боролося з Польщею і польські війська заганялися аж на Запорожжя, як і по придавленню України московщиною, коли то московські війська і з ними поневолі українські ходили крізь Запорожжя воювати татарина, як польські, так і московські війська оминали всі сторони. Першим було задалеко, другим – не по дорозі. Хіба дезертири з москальської армії, зібравшись у ватаги, заганялися і в сей кут, щоби рабувати? Ті московські ватаги були такою самою карою Божою, як татари, бо й вони брали ясир, продаючи полонених християн татарам. Та проте всі сторони такі були безпечніші, ніж сторони ближче до Польщі, або сторони, що були шляхом з Криму в Польщу і на Україну. Менша небезпека втрати майна і життя стала притягати поселенців. Найбільше прийшло їх у часі руїни в Україні. А як в Слобідщину, що належала до Московщини, так і в цей східний кут Запорожжя,
що лежав на полудне від Слобідщини і був відділений від неї північним донцем, стали стягатися поселенці з правобічної України, з Волині, Поділля ще й з Руського воєводства. Також много запорозьких гніздюків вибирало собі сі сторони на свої зимівки. Здавалось би, що чим більше буде в цих сторонах поселенців, тим безпечніше буде життя. Деінде в світі було би так, але не там, де сусідом є москаль. Панами Слобідщини були москалі. Відколи українці заселили Слобідщину, москалі стали запорозько-слобідську межу обсаджувати московськими гарнізонами. Так само, як обсадили були границю між Запорожжям і Гетьманщиною. Оці московські гарнізони були єгипетською язвою не лише для населення Слобідщини, але й для населення суміжної часті Східного Запорожжя. Московські війська на Україні взагалі жили коштом населення, серед котрого були розміщені. Але не досить того, що народ мусив складатися на одержання москалів. Кожний московський жовнір ще на власну руку робив експедиції в околицю і грабував. Жалоба проти такого грабіжника була безвигляд. Що заліз на Україну, не мав коня, купленого за власні або казенні гроші. Всі вони гайсали на конях, вкрадених або силоміць, зрабованих у наших козаків і в наших хліборобів. На місце татарського лихоліття упало на Україну лихоліття московське. А вже сусідство цих граничних гарнізонів московських зробило північну часть Східного Запоріжжя країною так само непевною, якою донедавна були землі при татарсько-запорозьких межах. Цілком немислиме зробилося для запорожців життя всій північній часті, від хвилі, коли Московщина стала сюди, неначе у свою власну землю, посилати чужих поселенців. У 1753 році Москва посадила на північно-східних степах Запорожжя сербських опришків, приведених з Угорщини Іваном Шевичем і Райком де Прерадовичем. З відрізаної таким способом від Запорожжя землі, вони утворили Слав'яно-Сербію з кріпостю Бахмутом. Протягом кількох літ серби розсілися на просторі від вершин ріки Самари здовж північного Донця аж по вустя ріки Лугань. Запорожцям, що іспоконвіку сиділи на сім просторі, ніяк не можна було жити разом з новими поселенцями. Многих здавна тут осілих запорожців проганяли силою москалі, щоб зробити місце для дикунів з Балкану. Інших проганяли самі серби, розпираючись в своїм новім краю. Кого не прогнано, мусив сам утікати, бо перед сербськими опришками і їх помагачами, московськими військами, ніхто не був ніколи певний ні свого майна, ні життя. І ті, котрих з їх батьківщини вигнано силоміць, як і ті, що самі втікали, подавалися, звичайно, далі на полудне, хоч би це раніше подумав, ближче до татарських кочовищ. Сусідство татар стало безпечнішим, ніж сусідство сербів та сусідство московських військ, виселених царем для охорони населення перед наскоками татарви. Між многими, що самохідчі по неволі винеслися з кута, прозваного тепер Слав'яно-Сербією, були також теперішній полковник Калміуської паланки Чміль і Батюк, довголітній товариш січовий і приятель Чмеля.
Вони зійшли від дотеперішнього місця свого поселення доволі далеко, ід полудневі, бо яких 90 верст воздушної лінії між ріками Калміусом і Кринкою. Від Січі їх оселі були відділені до 270 верст. Переселенці гадали, що в цих сторонах будуть мати спокій вони самі, їх діти та діти дітей. Вся частина паланки була таким тихим кутом, до якого татарські загони майже не навідувались, а московські війська таки ніколи. Говорячи воєнною мовою, був це мертвий простір. Себто таке місце, на яке через форму терену не падуть кулі, лише перелітають понад ними. На добавок від сторін, від котрих могла би грозити яка небезпека, околиця була захищена непрохідними багнами. У всій стороні поселенці не тільки ловили приспокійно рибу, полювали на звіра і випасали худобу, але також сіяли збіжжя, плекали садовину, заводили пасіки. Правда, і тут не була виключена гостина рабівників, бо і в глибині густо заселеної Гетьманщини чи ще люднішої Польщі конокради і розбійник не були невиданим дивом. Але горе рабівникові, як попав у руки степового газди. Особливо страшний і скорий був суд, як на крадежі чи розбою спіймали москаля або влізливого серба. Тоді не йшли жалуватися ні до його команданта, ні до його слав'яно-сербської влади. Той, що спіймав рабівника, сам робив суд на місці. І також на місці виконував засуд. Рабівник, як не здох під буками, як його не роздерли коні, то щонайменше повис на гілляці. Степові, хоч би й цілком на боці шляхів, не все можна вірити. Він ніколи не є абсолютно безпечний. Розбишаки, як ненарочно, то случайно можуть заявитися там, де їх ніхто не сподівався. І там, де ще не стояла нога людська. Розбійник може в таким місці і саме в таким появитися проти власної волі, утікаючи і спасаючи життя перед месником своїх кривд. Впрочем, до комори злодій не лізе, лише поти, поки знає, що комора пуста. Татари і принагідні степові розбишаки оминали наші сторони, бо знали, що там, крім трави для коня, нема чим більше поживитися. Однак їх очі і кроки мусили звернутися також і всі сторони, а від хвилі, коли почули, що і там вже є для них жир. Тому-то і тут поселенці не занедбували обережностей. Уживаних в сторонах, навіщуваних здавна татарвою та іншими розбишаками. Передовсім, на хутори вибирано місця подальше від шляхів, і такі, щоби будинки та взагалі всі сліди людського життя якнайтяжче було здалека добачити. Десь у балці між лісами, горбками тощо. Місце вибирано також таке, щоби вже з природи був тяжкий приступ до нього, або щоби можна було легко цей приступ штучно утруднити, приміром, загативши десь воду, утворити став або штучне багно. Сам хутір будовано так, щоб у нім можна було боронитися, як в малій кріпості. У кожнім хуторі був цілий арсенал всякої зброї. Всі його мешканці мусили бути вправними стрільцями, рубайлами і їстцями. Лише такі люди, так захищені і заосмотрені, могли важитися жити в запорозьких степах. Дім Батюка був малим оборонним замком. Цілий, збудований з грубих дубових брусів, мав віконниці з вузькими отворами на рушниці. А простір кругом хати був цілком незабудований до такого віддалення, до якого сягає куля з ліпшого мушкета. Раз тому, щоби на випадок нападу чи облоги ворог не мав криївки, з котрої кулею міг би досягнути хату. Друге, щоби ворог не мав де скритися перед кулею, висланою з хати. Щоби на випадок облоги голод не присилував челяді до здачі,
а в крилі хати була комора з харчами і стайня. Не стільки штук худоби, кілько треба було для видержання кільканадцятиденної облоги. У хаті на стінах була порозвішувана всяка зброя. Коло бійниць висіли постійно наряджені і щодня провірювані мушкети. У горішній кімнаті, що як мала вежа мала бійниці на всі сторони, була і мала гарматка, і органки з 10 цівками. Цілий мушкетом опановуваний простір кругом хати був з 3 боків обведений доволі широкою і глибокою рікою, а 3-й бік хоронило штучно наводнене багно. Господарські будинки стояли поза річкою. Були це головно будинки на приміщення худоби, бо збіжжя батюк сіяв небагато і, спрятавши з поля, зараз молотив. Стодола була йому не потрібна. Сіно стояло оборогами. Оборонний простір кругом хати був засаджений садом і засіваний збіжжям. Велика пасіка батюка була укрита в байраці, що на захід від хутора ішов від півдня на північ. Головним маєтком була худоба і табуни коней, в котрих батюк любувався. Під доглядом кількох конюхів, чабанів і страшних собак купалися в морі степової трави. Всі чи добре знали, куди справити такого, що за доброго коня не пожалував дати і рідну маму. Добре захована скриня, до котрої батюк замолоду осипував зиски з козачого промислу, ще й тепер доповнялася червінцями за коні. Гетьманці разом з 2 січовиками, вислані Василем до полковника Калміуської паланки, станули на 2-й день під хутором батюка. Батюк пізнав січовиків, що разом з валкою Василя були в него перед 3 днями, і здивувався, що вони так скоро знову в него. «Чи скоїлося яке нещастя?» – спитав, вийшовши до них. «Як у кого?» – відповів Недоля. «У нас все добре. Лише з тими 10 полтавцями морока. Ми привели їх також і на ваш клопіт. Десь їх треба буде примістити, якнайдальше від московських очей. Я маю від сотника приказ про це діло з вами поговорити». Недоля моргнув до батюка на знак, що хоче з ним говорити окремо, без свідків. «Зайдіть до хати, послухаю. А ви, товариство, розложіться тимчасово перед хатою у садку. Служба зараз винесе все, що здороженому потрібне. Не маю ніякого поручення окремо до вас», – заговорив Недоля до батюка. «Просьбу маю, щоправда, але до цілої старшини паланки. Маю просити, щоб, не ждучи на письмо від січової старшини, розмістила у паланці тих 10 полтавців з їх родинами, котрі вже пізніше натягнуть. А в 4 очі говорю з вами про все, тому бо вам треба знати, з якої причини цю десятку приводимо до вас. При них я не міг говорити». «Справу мусить порішити рада паланошних старшин», – сказав їм батюк. «Значить, зі справою треба насамперед звернутися до полковника Чмеля. Він скличе старшину, і як вона врадить, так і буде. Але ви не мусите всі мандрувати до нього. Можу все зробити за вас. Зладжу письмо до полковника і вишлю післанцем. Між тим ви самі не будете мати ніякої роботи. Хочете відпочити, то в мене є досить харчів і для вас. Хочете вже тепер придбати що на зиму, то можете взятися не до одної роботи. Ось, приміром, позавтра піде на схід валка рибаків. Відведе її більша сторожа козацька, щоб назад привезти сю ватагу, яка там працює вже віддавна і має вертати домів.
Хочете, можете причепитися. Рибалки і козаки, що їх будуть провожати, зберуться коло моєї хати завтра в полудне. Цей план полтавцям так сподобався, що не хотіли слухати інших проєктів батюка. Лише рішили прилучитися до рибалок. Що ще не мали сітей, ні інших прирядів рибальських не журилися. «Е, якось то буде», – потішали себе. «Не святі горшки ліплять». Батюк показав готовість вислати до полковника письмо власним післанцем. Але оба січовики, що привели полтавців, боялися, що їх сотник возьме се за невиконання приказу. Його приказ був представити справу самому полковникові. Отже, вони рішилися поїхати, і то зараз, до самого полковника, і аж від нього вернутися до Січі. Гостинному батюкові ледве вдалося намовити їх, щоби лишилися у нього бодай ще через одну ніч. З огляду на все, що від батюка аж майже до самої Січі не було ніякого хутора і ні до кого було поступити, вони лишилися. На другий день, ще не ціле сонце показалось на краю степу, залаяли собаки. Батюк приступив до вікна і побачив їстця, що наближався звідси, де в степу паслися тепер його коні. За малу хвилю їздець був під хутором. Батюк пізнав свого чабана. Цікавий, що його могло в таку пору пригнати домів, вийшов з хати. Чабан скочив з коня і, здіймаючи поквапно кульбаку, рівночасно говорив, не ждучи на питання господаря, чого приїхав. «Пару коней, живо, пару коней! Одного для вас, кажіть, зараз сідлати, другий – для мене. Мусимо вітром назад, а сей кінь такої їзди другий раз вже не видержить. Десь коло нас є москальські конокради. Нині вночі ми одного спіймали. Солдат його царського величества. Він або великий знаток коней, або в чепці родився. І мав щастя, бо вибрав собі аж два найліпші, тоті, за котрі я перед вами відповідаю горлом. Зате він не мав щастя в їзді. Наші собаки занюхали московські смріди і пустилися за ним. Кінь, також не привикший до московського повітря, скинув їстця. Упав на голову, чи якби, як ми пришвалали до нього, то лежав без духу. Ми були б його відразу й повісили, але з того, що він... Наверз виходить, що тих царських конокрадів є в степу більше. Він саме й грозив, що як йому що вдіємо, то царське військо, котре йде за ним, люто нас покарає, щонайменше повбиває на палі. І нам здалося, що одинокий москаль був би не вжився так далеко заганятися в степ. Ось чому чабани казали мені, щоб я вас про це сповістив. Може ви від конокрада зумієте щось... Більше видусити, ніж ми. Нам він нічого не каже, лише грозить і матеркує. Не питаючи більше, бо чабан уже сам сказав все, що в першій хвилі треба було знати, батюк пішов сам до стайні сідлати коня. Деякі гетьманці чули оповідання чабана. Не маючи на нині ніякої роботи, рішилися й вони відвідати конокрада. За малу хвилину чабан, батюк і три гетьманці щезли в високій траві. «Ну, вже поставили шибеницю!» – крикнув чабан, показуючи рукою. «Ще хвилинка й будемо на місці!» Задержалися коло шибениці. Під нею сиділи два чабани. Між чабанами лежав москаль із зав'язаними руками і ногами. «Хто ти такий?» – спитав батюк, не злізаючи з коня. «А ти бачиш, хто?» «Їх царського величества солдат! Не досить тобі сего? Як ти хазяїн, то скажеш зараз пустити мене. А як не пустять, то прийдуть солдатики і всіх вас вивішають. На оцій такій шибениці, що ви самі поставили. А ми вже такі дурні не будемо, щоби так, як ти, пхати голову в петлю. Хто як хто, а найбільше ти повинен просити Бога, щоби твоїх москалів чорт не повів твоїми слідами, аж до нас. Ти ж дезертир. Тебе першого повісили б. Ось ліпше скажи, де ти своїх покинув. Та чого вони влізли на Запоріжжя?» Хоч москаль гороїжився,
та його лице показувало, що шибениця таки нагнала йому жаху. Коли почув, що його беруть за дезертира, вступив в нього дух. Хотів батюка укріпити в тій гадці, що він дезертир. «Твої чабани сказали мені, що я цілком певно повисну, вже й шибеницю поставили. Добрі майстри. Опрочім, я сам знаю, як ви конокрадів караєте, та що за дурну шкапу у вас нема помилування. Отже, я повисну. Але чому, козак? Чому степовий лицар має безконечної потреби плямити себе катівським ремеслом? Говорю безконечної потреби, бо ти сам сказав, що я дезертир. Отже, як впаду в руки наших, то вони мене повісять. Хочеш мати мене на шибениці, то передай мене моїм. Стане не твоїм, і твої руки будуть чисті. Та біди не напитаєш собі, яку напитав би, коли би моє начальство провідало, що ти зробив з солдатом цариці. А насамперед кажи, де твої стоять, і яке діло завело їх разом з тобою на Запорожжя. Що ви тут загубили? Де вони стоять, того не скажу, бо сам не знаю. І сего не знаю, чи вони взагалі стоять, а може їдуть. А може й лежать. Може тепер кості їх обгризають вовки-сіроманці. І сего не скажу, чого ми на Запорожжя прийшли. Знаю тільки все, що ми стояли на Полтавщині, а з місця нашого постою провели нас на Запорожжя. І не кажучи, де мета нашого маршу, а вже 3 неділі вели крізь Запорозький степ. І ти утік від них. Може того, що ти був пішохода? А тобі забаглося погарцювати конем? Утік. Ніби від них і ніби не від них. Так, скорше. Розповідай далі, крикнув Недоля, що з цікавості приїхав сюди разом з батюком. Бо ми, здається, знайомі. Все, що говориш, сходиться з тим, що я бачив, і тебе, мабуть, бачив. Скорше? Як буду скорше розповідати, то скорше скінчу. Як скорше скінчу, то скорше повисну. А до сего я не кваплюся. Як хочеш, козаче, чути все, а воно цікаве, то будь терпеливий. Почуєш? Отже, вели нас та й вели, а степові кінця нема та й нема. Аж одної ночі, та що то багато розповідати, одної ночі, як наш табір спав, наскочили на нас татари. Ну, мабуть, зрадили гетьманці, що нас проводили. Татари всіх нас вистріляли та висікли. А я щасливо так скрився в траві, що татари моєї тропи не знайшли. Скоро татари відійшли, і я потяг слідом, витолочений в траві якоюсь більшою валкою, і так зайшов аж до ваших коней. А ти маєш таку вдачу, що як побачиш чужого коня, то зараз мусиш трібувати, чи добрий? Ще й одного було тобі замало, мусив взяти 2, щоб було не переміну. Ти, мабуть, чув, що люди їздять розставними кіньми. Не жартуй, бо не знаю, як би ти зробив, коли би тебе недоля була так, як мене, загнала в степи, і ти хотів би дібратися до своїх. Хоч би на все, щоб тебе не взяли за дезертира. Ну, та й присягав же ж я на вірність цареві. Щоб вернути до своїх, я мусив дістати коня. Коли не можна було інакше, взяв чужого з пасовиська. Я, може, зле зробив, але ти розважи, скажи, чи хто другий зробив би інакше? Лице батюка злагідніло. Він же від обох січовиків знав про татарський напад і розгром москалів. Оповідання москаля видалось йому імовірним. Було можливо, що це не заводовий конокрад. Якби то була правда, все те, що ти тут нам розказуєш, то, може, далась би вигадати для тебе якась менша кара, ніж по 100 років шибениця. Але ти, небоже, брешеш. Якби то була правда, то ти не брав би аж 2 коні. І ти не боявся би зайти до мене просити помочі в справі твого повороту домів. Ні, не бреше, перебив козак-полтавець. Тепер розповів щиру правду. Воно так справді було, як він каже. Впрочем, зараз справдимо. Лиш не знати, чи саме він там був, де таке скоїлося. А скажи мені, москалику, кілько вас було? Нас було 200.
До того ще й 10 козаків-гетьманців. Але всі писявіри стояли на боці і ані пальцем не кивнули в нашій обороні. Відай були в змові з татарами. «Оце посліднє збрехав», – промовив полтавець. «Бо ми при сій різні цілком не були. Ми тоді були в таборі січовиків і про татарський напад нічого не знали. А все проче, що він розповів, то свята правда». Він з цього татарами вирізаного відділу московського. Я й пригадую собі його. Але це гірше для нього. Ручку від шаблі видимо насильно відломану. Небагато знайшлося. Тяжко буде доказати все, що про нього знаю, буркнув полтавець до себе і глянув скоса на москаля. Москаль цих слів не чув, але з розчарованого лиця козака зміркував, що сей в торбі не знайшов того, чого глядав, а саме незбитих доказів рабунку. Саме в хвилі, коли козак зиркнув на нього, по його лиці промайнула усмішка тріумфу. А в цій хвилині він також притис зв'язані руки до грудей, але зараз опустив їх. Полтавець бачив і цю усмішку його, і цей рух рук. «Не знайшов я незбитого доказу», – промовив козак. «Хоч доказом могло би бути оце, що в руці недолі. Це ручка від шаблі, а виложена каменем, безперечно, з рабунку. Сама шабля була йому не потрібна, на місці крадежі не міг її спродати, а скрити так, щоби ласі на такі речі офіцери не заздріли, також не міг. Здогадуючися, що головна вартість шаблі в самоцвітах ручки, він відломив її. Шаблю викинув, а ручку сховав. «Чи я відгадав?» – спитав москаля, оглядаючи ручку. «Це була моя шабля, вона мені зломилася», – відповів москаль. «Я не злодій, не рабівник, я царський солдат». Батюк взяв ручку, оглядаючи її, похитував головою і посмокував. «Москалику, ти не з дурнями говорив», – промовив. «У мене чимало дорогої зброї, а такої ручки я не то у себе не маю, але й взагалі ще не бачив. Вона передусім вилежена грубим коралем. Між камінчиками є не лише самі туркуси, але і рубіни. І то великі, які я ще не бачив. Ти украв її. Або у дуже великого багача, або з другої руки. У такого злодія, як і ти. Хоч, може, і в панській одежі». «Я вам скажу», – обізвався полтавець, «чому я шукав у нього за доказами рабунку. Цілий похід цього відділу москалів, котрих ми, на жаль, з гетьманського приказу провадили на людську і нашу власну біду, був походом чисто рабунковим. У кожнім селі, через яке ми переходили, при кожнім стрічнім хуторі, офіцери розпускали половину або і дві третини москалів на рабунок. Ми, козаки, не могли проти цього нічого вдіяти, бо нас було тільки 10, а москалів 200. На добавок, а у таких випадках московська команда не дозволяла нам з табору виходити. Нас пильнувала та часть москалів, що лишалася в таборі. Було їх все сотка або 50. Отже, наш десяток мусів сидіти тихо, хоч серце кровавилося з жалю, що не можемо бідного народу рятувати. Вони і святих церков не пошанували. Жертвою впали всі села по дорозі. Пізніше, коли оселі вже не були такі густі і самі москалі вже не знали дальшої дороги, лише мусили здатися на нас, своїх провідників. Ми виминали всі оселі, де можна було щось потягнути або зробити яку шкоду. Так ми врятували решту народу від московського розбою. А все ж таки, ще за ким ми увійшли в безлюдний степ, їх вози і торби вже добре були навантажені нарабованим добром. І все те взяли татари.
Лиш оцей вирятував ручку від шаблі, замітив Батюк. Але для нього то й все маєток. Признайся, де і в кого потягнув цю шаблю? Бігме, це від моєї шаблі, крикнув москалі і ударився в груди. А в кишенях ти нічого не маєш? Спитав його недоля. Один чабан відвернув кишені москаля, з котрих вилетіла люлька і порожній капшук. «А за пазухою?» – спитав недоля. «За пазухою? Чи же бачиш, що маю торбу? Якби ще мав що спрятати, то сховав би до торби, не пхав за пазуху». «А торба не цілком безпечна. Твої товариші, самі злодії, могли би і тебе обікрасти. За пазухою все безпечніше. Ану, сюди, один з чабанів. Заглянь за пазуху». Москаль зблід і притис п'єстуки до грудей. «Що ви хочете від мене? Знайшли кусень шаблі, то беріть собі до чорта, а мене пустіть. Не дасте коня, то піду пішки, лиш не морочте мені більше. Як не пустить до пазухи, беріть його силою. Роздягніть цілого!» – крикнув полтавець. Хоч москаль кричав і боронився, як міг, зв'язаними руками, то йому все-таки не помогло. За хвилю лежав роздягнений, без ногавиці, без сорочки. Та проте цілком голий ще не був. На превелике здивування всіх, москаль був через груди і плече оперізаний веретою чи широким рушником. Коли з нього і все здерли, а за шмаття вилетіли дві бляхи. Подали їх Батюкові. «Кажеш, – звернувся Батюк до полтавця, – що вони і божі доми рабували. Жертвою рабунку упали три церкви. Свідків не треба. Свідками є то ті бляхи. Дивіться, все срібні, грубо позолочені бляхи. Одна має 5 отворів, 4 по рогах, один посередині. Ця бляха має також в одному краю клямру. А в другій блясі є одне віконце посередині. На рубці в тім місці, де при першій блясі клямра, є чопик. Ці бляхи не що інше, як бляхи, злуплені з оправи Великого Євангелія. А в отворах, які є в бляхах, були, як це звичайно на Євангеліях буває, образи 4 євангелістів – Ісуса Христа і Божої Матері. Клямрою при одній блясі Євангеліє замикалося на чопик другої бляхи. Украв у церкві Євангеліє і здер з них срібні бляхи. А Євангеліє, мабуть, викинув або спалив. А ви знаєте, – звернувся до чабанів, – як у нас карають конокрадів. Одного коня я, може, і простив би йому, бо він був йому потрібний, щоб заїхати додому. Але він вкрав 2. Ще й до того, він гірший, ніж 100 конокрадів. Пильнуйтеся, бо може спасться ще деякі з тої самої розбишацької ватаги московської. І також не віддається до нас. Мої коні не для москалів. Ще й таких, що рабують церкви. Бувайте здорові. Батюк і козаки, що з ним були приїхали, сіли на коні і пустилися домів. А в місті, з котрого вперше доглянули були шибеницю, коли їхали з хати, Батюк зупинив коня і озирнувся. Шибениця вже двигала свою жертву. Дома Батюк запросив обох січовиків до хати. «Як гадаєте, – спитав їх, – чи таких, як оцей повішений, могло багато спастися? Питаю тому, бо все сталося недалеко від мене. Всього один день дороги. А як татари не всім їм доїхали кінця, то вони в всіх сторонах лишаться, і ми довго не будемо мати від них спокою. Яких більше лишилося, то і я мушу більше пильнуватися. І сусідів треба сповістити, бодай полковника. Треба буде устроїти нагінку, щоб їх всіх виловити». «Ну, я міркую, – відповів недоля, – що лише я хіба сей один лишився. Ну, може, ще один. Більше у кожнім разі – ні. Татари дуже пильно перетрушували степ, а вони майстри всім ремеслі. Добре виникали. Татари не перечить свіжої тропи, ще в такій високій траві. Я дивуюся, що сей один спасся. Але
З іншої причини не шкодило би саме тепер трохи більше сокотитися. Думаю, що, вхопивши від москалів таку велику добичу, татари пішли домів. Але хто його може знати? Для них не тайна, що один день від місця погрому москалів твій хутір, що недалеко хутір полковника та кількох інших гніздюків. Стереженого Бог стереже. Я таки подвою сторожі та сповіщу полковника і прочих найближчих сусідів. За хвилю гонці гнали на всі сторони звістю про погром москалів, про повішення конокрада і про татарську небезпеку. У полудне з'явилися у Батюка ті рибалки і козаки, про яких він гетьманцям згадував, із якими гетьманці рішилися були піти на степовий промисел, заки паланочна старшина визначить їм місце на постійний прожиток. Рибалок та мисливців було яких 40 душ. Волів і коней пустили в степ пустопаш. Самі розтаборилися біля хутора. Ще далеко до заходу сонця всі вони разом з 10 гетьманцями розставили сторожі і полягали спати. Мусили відпочити, бо рушали в дорогу, заки стане біліти день. Оба січовики, Недоля і Криворучка, не йшли з ними, лише мали їхати до полковника, і не потребували так рано виїздити. Отже, вони ще не пішли спати. З Батюком і його донькою Паранею сиділи в хаті і кружляли мід. Батюк розповідав про старі часи, січовики про нові. Парання лише кружляла з дзбаном меду, пильнуючи, щоб ні у кого не визирало дно чаші. І не зглянулися, як прийшла північ. Нараз на дворі щинилася метушня. Собаки залаяли, а Параня, що саме була обернена до вікна, крикнула: «Фігура горить! То-та, від сходу!» Батюк і оба козаки схопилися і собі глянули в вікно. Лишаючи чарки невипорожнені, вибігли з хати. Кожний вже з шаблею при боці, з мушкетом у руці і з перевішеною через плече торбою та порохівницею. На дворі всі козаки, гетьманці і ті, що прийшли з рибалками, разом 20, стояли вже також зазброєні, кожний при своїм коні. Місток через річку вже був стягнений. У всіх була одна гадка, що надходять татари, ті, що вибили москалів. Від сходу чути було щораз виразніше тупіт кінських копит. Покинув був свою орду, осів у запорозьких степах і жив з полювання. Де була його хата і чи взагалі мав яку, не умів ніхто сказати. Лише тільки знали, що оженився з українкою, що має 2 синів, та хоч не хрещений, поклоняється християнському Богові, Ісусові Христові і Божій Матері. «Чи то ти підпалив фігуру?» – спитав Батюк. «Яка небезпека? Звідки?» «Може, татари? Ще вчора вони були на день дороги від мене». «Вам самим не грозить ніяка небезпека», – відповів калмик. «Бодай не тота, про котру я знаю. І не від татар, лише від хрещених козаків. Я фігуру підпалив, щоби вас заалярмувати та щоби ви скорше були готові рушити в дорогу. Бачу, у вас багато зазброєного народу, все дуже добре. Більше не треба. Кажіть виряджатися в похід. Я між тим у хаті розкажу вам, в чим діло. Але спершу давайте їсти, бо мені бурчить у череві. Кажіть також осідлати коня для мене, бо мій вже з'їздився. Якось таки зараз не здохне, то довго буде мусів припочивати. Ходім до хати і давайте їсти». Батюк запорядив, щоб усі готувалися до походу. Калмика повів до хати, де Парання вже поставила на стіл все, що мала під рукою. Не ждучи, аж його запросять, зараз сів за стіл, їв і одночасно оповідав. Рибалки, що промишляли на Міусі, там, де устя Кринки, а вже вертали домів. Вони задержались у маленькім сільці, яке торік
построїли були втікачі з Гетьманщини. Там рибалки дожидали мене. Я сам тоді промишляв на бобри і обіцяв пристати до них, коли буду вертати з моїми шкірками. Зі мною були ще мої два сини. Найстарший, що їхав попереду, зупинив коня і, дивлячись на землю, кивнув на мене. Я під'їхав до нього і побачив все, що задержало його. А у траві була виразна і свіжа тропа, ватаги з кілька десяти верхових. Тропа йшла поперек нашої дороги, від сходу і заходові. Ішла від Донщини, саме до того місця, до котрого ми прямували. Молодшого сина я лишив з візком, навантаженим бобровими шкірками, а старшому велю ступати за мною в віддаленню 500 кроків. Я сам скочив з коня і, ведучи його в руці, пустився тропою в сторону сільця. Так я йшов, які 2000 кроків, коли чую із-за корчів недалеко від мене тихе пс-пс-пс. Я пристанув і зі стрілою на тятиві та з ножем у зубах наслухаю. Із-за корча виповз хлоп. Я його не знав, але йому мусів бути знайомий. «Не іди далі», – каже хлоп шепотом, – «там донці. Нехай твій кінь ляже, щоби не доглянули, і ти лягай. Розповім, що сталося. Тебе Бог наслав, може, буде порятунок. Нині вночі я не спав дома, був при конях. Коли стало світати, я пустився з кіньми вертати домів. Щастя, що не сів на коня, лише йшов пішки. А то були би мене вздріли. Тож кандибаю, пакаючи люльку, коні йшли поволі за мною, чую якісь голоси. Я присів саме за оцими корчами. Дивлюся, а то донці. О, думаю, в лихім вони намірі, коли не їдуть верхи, а йдуть пішки, ведучи коні в руках. Я лишив коні ось де і за ними. То поза корчі, то прицупнувши в бур'яні, де корчів не було. За ними та й за ними. Чи радше попри них. Ішли так кроків відси ще яких тисячу і задержалися. Поділилися на дві половини. Одна половина пішла гайта, друга – віста. Але не всі пішли далі все і той бік. По дорозі лишалися по одному. Ага, думаю, окружляють наше сільце. Погано. Все, напад. Сиджу в бур'яні, жду. Наслухаю. Як я побоювався, так і сталося. Напали на сільце. Людей, не приготованих на напад, по найбільшій часті ще сплячих, пов'язали. Що можна було забрати, навантажили на вози. Добре поживилися. У нас ночували рибалки, що вертали з промислів. І їх всіх забрали. А вкупі з усім їх добром. Ото хрещений народ рабує і бере ясир, як нехрест татарин. Саме тепер частина рабівників виїхала з сільця і, мабуть, вертають свою донщину. Нам треба вступитися від це, а ні, то й ми попадемо в їх руки. Така небезпека справді була. Я зараз завернув і разом з хлопом та найстаршим сином підійшов до мого візка. «Ти казав, що був з кіньми, а де вони?» – питаю хлопа. «Ось тут, недалеко», – відповів. «У сім'ярі. Туди треба також спрятати твій візок і твої коні. Знаю місце, в котрім буде дуже легко спустити візок в яр, ніхто не догляне. Не гаючись, ми пустилися в сторону яру, а від сторони сільця залунав крик «Ура!» І за хвилю бухнуло вгору кілька стовпів диму. То донці, відходячи, підпалили вирабовану оселю. Закриті корчами дивилися ми на поворот донців. Було їх 40. На чолі походу їхало 5. За ними йшли вози, навантажені зрабованим добром. За возами, поприв'язувані до них арканами, йшли полонені хлопи й баби. Діти сиділи на возах. Коло кожного воза їхав донець з голою шаблею в руці. Возів було 14, і при них 14 донців. За возами йшла худоба. За худобою їхала решта донців, 21. «Ти бачив усіх полонених?» – питаю хлопа. «Щислив їх. Всі взяли? Баби і діти всі. Кожна родина при своїм возі. Хлопи поприв'язувані до власних возів. Хибує 6. 2 газди, 4 парубки. Я семий. Може, вбиті?» – питаю. «Сумніваюся», – каже.
Знаю, що всі чотири парубки пішли були вночі на рибу зі скипками і вилками. Вони, мабуть, так, як я, побачили заздалегідь донців і десь причаїлися. Оба газди пішли були кудись за бобрами. Десь, казали, мають понаставлювані капкани. Вони ще не могли вернути. Вертають, мабуть, тепер. Стративши донців з очей, кажу до хлопа, іди тепер в село. Як ті, що не попали в полон, вернуть, нехай разом з тобою дожидають мене, я приведу поміч. Може, відіб'ємо і людей зрабоване добро. І ти прийшов до нас по сю поміч? Спитав батюк. Чи не запізно буде? Коли донці відійшли? Дуже рано. Відійшли в саму полудне, і я таки зараз, як лиш вони щезли мені з очей, пустився сюди. До вас їхав півдня і половину ночі, бо мій кінь не з найліпших. То все-таки не здоженемо їх, замітив батюк. Півдня і півночі вже минуло. Друге півдня, чи тепер півночі, потребуємо лише на те, щоб доїхати на місце нападу. Бачиш, що вже майже на цілу добу випередили нас. За яких здогонимо, вони вже будуть між своїми. Нас тут замала сила, щоб одоліти їх у них дома. Пождіть, я ще всього не сказав. Зловимо їх перед Міусом, за який перейдуть ріку. І коней не дуже помучимо. А то яким чудом? Ми будемо мати свіжі коні, а їх коні здорожені. Все одно. Друге, вони і без того потягнуть поволі, бо їдуть з возами, женуть худобу. Вони лізуть рачим ходом, а ми поженемо, як вітер. Ми ще й випередимо їх. Ударимо ззаду і спереду. Всю штуку втнемо, бо я вислав сина попереду них, щоби продовжив їм дорогу оцілий день. Околицю знаю дуже добре, тож знаю, куди вони будуть вертати. Найкоротша дорога і найвигідніша є просто і сходові. Найліпша вона ще й тому, бо на тій дорозі через Міус добрий міст. Я казав синові сісти на коня, окружити валку донців, випередити її і міст спалити. Все дуже легко зробити. І він, певно, вже зробив все. Бо, як кажу, вони тягнуть поволі, а міст смириковий і сухий. Береги ріки там високі і ріка глибока. Без моста через ріку там не проберуться. А нижче цього мосту є брід. Але вони не важаться пройти ним, бо по обох берегах броду такі багна, що ними пройде лише такий, що їх дуже добре знає. Донці потопили ви там вози і коні. Гадаєш, що вони, як побачать спалений міст, а задержаться відбудувати його? Через те ми і здоженемо їх? Ні, не те. А вони там, гадаю, не задержаться, саме тому, щоб їх не здігнала погоня. А до того ж, по сім боці нема матеріалу на будову моста. Ліс по тім боці. А донці повернуть від півночі, понад річкою. Бо там, але оцілий день дороги, є дуже вигідний брід. Ріка між мостом і сим бродом вигинається під колою, так що, як ідеш берегом з сього боку, то від моста до броду треба йти цілий день. По тім боці від моста до броду є лише півгодини дороги. Все тому, бо ріка оперізує подовгасту в наш бік висунену гору. Гора до нас ширше та піднімається. До донського боку вущає і спадає вниз. Ну, не наче грушка. Її грубий, рікою оперізаний кінець звернений до нас. По однім боці гори, при її вущим і низьким, до донців зверненім кінці є через ріку міст. По другім боці гори є брід. Щоби цю грушку обійти річкою від моста аж до броду, донці прогайнують цілий день. А з цього ми скористаємося і переймемо їх. Зайдемо їх спереду від донської сторони. Я проведу нашим багном до першого броду. Пройдемо ріку і по тім боці від моста до другого броду підемо через гору. Через той низький кінець грушки – по коротенькій тятиві того лука, який робить ріка. Так, отже, станемо